16 вересня, середа, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітомєрова, вітаю вас. 110 років в'язниці на 7 та одне виправдання. Южний окружний воєнний суд в російському Ростові-на-Дону засудив фігурантів другої Бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. Едема Смаїлова та Сервера Зікіряєва засудили до 13 років колонії суворого режиму. Сервера Мустафаєва до 14, Сейрана Салієва до 16, Тимура Ібрагімова до 17, Мемета Білялова до 18 і найбільший термін – 19 років колонії суворого режиму отримав Марлен Асанов. Ернеса Аметова визнали невинним і відпустили з зали суду. Всі бранці слухали вирок сидячи в халпахах та масках з написом «Госзаказ». Підтримати їх приїхали близько 400 людей з Криму. Вони вбрали білі футболки з портретами бранців. Всього 35 з них допустили до зали суду. Підтримати кримських татар пройшов і генеральний консул України в Ростові Тарас Малишевський. Він звернувся до людей кримсько-татарською та наголосив, що Україна зробить все, щоб звільнити політв'язнів. А адвокат Микола Полозов звернув увагу на виправдання Ернеса Аметова і зауважив, що окупанти таким чином прагнуть створити ілюзію об'єктивності судилища. Я здесь как генеральный консул, мои коллеги в Киеве, министр иностранных дел, вся украинская власть на всех площадках, будь это или Нью-Йорк, Страсбург, Женева, Совет по правам человека, Берлин или другие столицы, мы везде будем говорить одно и то же. Крымские татары невиновны. Это политическое преследование, которое должно быть остановлено. Очень рад за Эрнеса Аметова. Оправдание в такого рода делах случается крайне редко. Похоже, что российская репрессивная система таким образом пытается изобразить объективность и всесторонность. В жовтні 2017 року окупанти вдерлися до осель Сейрана Салієва, Марлена Асанова, Тимура Ібрагімова, Сервера Зікіряєва, Мемета Білялова і Ернеса Аметова. Їм закидають тероризм і зазіхання на державний лад. В травні 18-го до них додалися Едем Смаїлов і громадський журналіст і координатор Кримської солідарності Сервер Мустафаєв. Після сьогоднішнього судилища без батьків лишилося 33 дітей. Говорити в мечеті – не злочин. З таким плакатом на одиночний пікет вийшла теща Едема Смаїлова, фігуранта другої Бахчисарайської групи так званої справи про тероризм Мунівер Кілямова. Пікетувала при дорозі в селище Роднікове Сімферопольського району. Її обурює, що окупаційна влада називає кримських татар і її зятя терористами та тримає в неволі. Такі закиди брехня, каже жінка, бо 30 років тому кримські татари повернулися до Криму не для терору, а для мирного життя. Один из фигурантов этих дел. Переехали на родину, чтобы жить, чтобы строить, созидать, благоустраивать свою родную землю. Мы для этого сюда приехали, а не террором заниматься. И вдруг в 2014 году, утром вдруг проснувшись, оказавшись в другой стране, нас, крымских татар, называют теперь террористами. В 1944 году на нас навесили ярлык предателя, а теперь на нас навешивают ярлык террориста. Проти свавілля окупаційної влади на столичний Майдан Незалежності вийшли люди в знак протесту Ростовському судилищу. В російському Южному окружному воєнному суді сьогодні оголосили вирок фігурантам другої Бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. А в Києві правозахисники та активісти пікетували та розтягнули над алеєю Героїв Небесної Сотні банер з нагадуванням про незаконність дій окупаційної влади. Правозахисники заявили, що незаконно судилище навмисно влаштували не в Криму, щоб якмога менше людей прийшли підтримати бранців. А муфтій мусульман Криму переконаний, бранці сприйматимуть вироки як чергове випробування. Також протестувальники закликали міжнародні організації посилити тиск на Росію для визволення всіх політв'язнів. А представник президента України в Криму наголосив, що звільнення всіх наших громадян з російських застінків є принциповим питанням. Для України завжди буде пріоритетом повернення своїх громадян. І, безумовно, ми впевнені, що з боку профільних відповідних державних органів буде належна реакція на ці так звані судові процеси щодо другої Бахчисарайської групи, та й в цілому щодо всіх наших громадян України, які
незаконно утримуються Російською Федерацією. Цих ув'язнених перевозили примусово з території Криму на територію Російської Федерації, бо суди проходять в Ростові-на-Дону. Це зроблено спеціально для того, щоб була менша підтримка, щоб адвокати не могли доїхати або ламали проблеми з логістикою, і рідні не могли підтримати своїх близьких. Нам сьогодні болюче, але ми розуміємо, що що б не трапилось, це робить нас сильніше. Знищення армії та зрада вищого керівництва держави. В Державному бюро розслідувань встановили причини та передумови окупації Криму. Серед підозрюваних президент-втікач Віктор Янукович, міністр оборони часів його режиму Дмитро Саламатін та Павло Лєбєдєв, а також начальник Генерального штабу Володимир Замана. За даними бюро, вони з 2012 року систематично знижували боєздатність Збройних сил України. Зокрема, скорочували військо, вдвічі скоротили чисельність військових комісаріатів та знищили протиповітряну оборону Криму. Ще один злочинний епізод. Все військове керівництво ігнорувало дані розвідки, яка звітувала про підготовку вторгнення російських військ. Решту епізодів у ДБР ще встановлюють. За результатами досудового розслідування ДБР встановило справжні причини та умови, що сприяли розвалу Збройних сил та анексії Кримського півострова. Зокрема, злочинні дії із підриву боєздатності української армії розпочалися у 2012 році і тривали аж до вторгнення бойових підрозділів Російської Федерації на територію Автономної Республіки Крим у лютому 2014 року. 7 ворожих танків, 3 гради і гаубиці, гвоздика і жаба. Місія ОБСЄ зафіксувала заборонену мінськими домовленостями важку техніку в зоні ООС. Порушення з боку російсько-окупаційних військ зафіксовані під час спостережного польоту місії на Донеччині. А сьогодні бойовики порушили режим тиші, відкривши неприцільний вогонь біля Катеринівки на Луганщині. Втрат серед українських військових немає, а напередодні біля Новотошківського через необережне поводження з гранатою загинув один наш боєць. На превеликий жаль, вчора під час проведення інженерних робіт поблизу Водяного поранення середньої ступені важкості отримав один український захисник, що підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Також в районі Шумів внаслідок вибуху гранати типу РГД-5, встановлено ймовірно у вигляді розтяжки, отримали поранення 2 військовослужбовців. Всіх військових було доставлено до лікувальних закладів та надано необхідну медичну допомогу. Стан здоров'я поранених стабільний і задовільний. Майже 3000 нових випадків зараження коронавірусом в Україні. За добу померла рекордна кількість хворих – 76 чоловік. Найбільше нових випадків зафіксовано в Тернопільській, Одеській і Харківській областях, а в самому Харкові та Києві. Міністр охорони здоров'я України закликав людей з групи ризику з хронічними захворюваннями і старше 65 років дотримуватися санітарних правил, щоб зберегти своє життя. Будь ласка, звертаюсь до вас, шановні українці, які або мають такі захворювання, або вже пенсійного віку, старше 60 років. Дотримуйтесь всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Дотримуйтесь того, що ми говоримо. Обов'язково одягайте маску, дотримуйтесь дистанції. Це дуже важливо. Це дуже важливо заради вашого здоров'я і вашого життя. Ще один кримчанин помер від коронавірусу в Криму. Всього, за даними окупантів, на півострові від COVID-19 загинуло 43 людини. За минулу добу в окупованому Криму зареєстровано 75 нових випадків захворювання. Це все на цю мить. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман кримсько-татарською» з Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі. Яша yaşımızda erkun çeşit türlü hadiseler olup geçe. Çeşit türlü problemler ve sualler peyda ola. Allah'ın yüce kitabında ve Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam sünnetinde
مطلق إرجوا باردر كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Ey Muhammed, sana bu kitabını indirdik ki ayetlerini düşünsünler ve akıllı olanlar ansınlar. Akşam saat 16:15 geçkende ATR telekanalında Eğer mübarek cuma günü canlı efirde ana tilimizde sohbetleşmeye sizni davet etemiz. Чем обернулись первые походы Девлета Герая на Москву? Какую роль играли в его жизни первые дамы Бахчисарайского двора? И как складывались отношения с главным союзником ханства – королевством польским? Смотрите в программе «Алтын Девыр» в цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 сентября, в 17:35 на телеканале АТР. Девлет Герай I, часть 3. Его образы Крыма первой половины 19 столетия хотя бы раз видел каждый, однако далеко не все знают, кто их автор. Поражает удивительное мастерство художника, который сумел воссоздать гармонию природы и человека, органично вписанного в этот восхитительный ландшафт. На полуострове художник Карло Бассоли провел 3 плодотворных творческих года, создал большой цикл работ. Ему удалось запечатлеть едва ли не все значимые крымские места,